Верховна Рада ухвалила законопроект про імпічмент президента у першому читанні і визначила його як такий, що не потребує доопрацювання. Документ вніс наприкінці серпня Офіс глави держави. Він передбачає, що в разі підозр щодо держзради чи інших порушень з боку президента в парламенті протягом місяця створюють тимчасову слідчу комісію. Впродовж півроку вона має провести розслідування та надати депутатам висновки. Проти виступили фракції «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність». Там вважають, що таке рішення є грубим порушенням регламенту Верховної Ради. За проголосували 245 народних обранців, майже всі представники пропрезидентської фракції. Чинне законодавство, можемо підкреслити, у відповідній сфері містить низку невизначеностей та суттєвих недоліків, без усунення яких передбачені в чинному законодавстві положення щодо порядку імпічменту президента України мають суто декларативний характер та не можуть бути реалізованими на практиці. 6 червня цього року Верховною Радою України 8-го скликання був прийнятий закон 1098, який повністю подетально передбачає процедуру імпічменту. Не треба нам законодавчого спаму. Не треба видимості великої роботи, треба 2 хвилини, щоб президент підписав закон 1098, і за 2 хвилини країна буде мати закон про імпічмент. Цей сміливий крок насправді зараз не має жодного значення. Можливо, президента обманули, тому що цей законопроект про імпічмент насправді не змінює абсолютно нічого. Це не законопроект, а це збірник. Це збірник, в який увійшли статті Конституції. Це збірник, у який увійшли окремі положення регламенту. Але насправді це лише фасадна реформа, яка не змінює нічого.